Все, біля парника. да. Ми починаємо далі бігати. Дивіться, назад я промотав часу, то сажалка продається, я її купляю. 22 тисячі, вона нам треба, я її в оренду брав, Яка їй. сажалка? Ну, щоб будь-які садити, наприклад, сою. 22 тисячі дешево. Я Якась куплю. маленька. Да, та в нас більшої довго ще не буде. Це А скільки нормально ж. там саме дорожче? Цей. Мабуть, мільйони. Я купляю. Все. Та які ті мільйони? Що ж, дать збирати ті мільйони, а потім ще й трактора за мільйони. Коротше. Сажалки. Та Подивись там. 200 тисяч, боже. Ну, 200 тисяч. До всього ж то. А трактор ж глянь, який для неї треба. Ще за трактора 300. Ну, в принципі, ну, хай поки буде. Ні, ти що, Це ти сажалка, на сой. продаж вирощуєш? Буде не на продаж, складанця буде і буду рис уже садити А що тому. це? Що? Не поняв. Сон. Хочеш спати? Блін. Треба, да. Щоб сою Маєш? молотить. Сою? Ой, у сою. Рис. Да ти будеш молотити, а я буду завдання виконувати, коротше. Ну да. Да. Все по плану. Якийсь туман Пужди, війни. пужди, не бери Бачив? завдань. Ти бачив туман? Туман. Піду, Да. туман. Піду, туман. Ось є рис мона вилетить. Пужди, ще мабуть не мона. Ви, що тут пише? Рис, а що? Спілий, не спілий. Готовий до збору, пише. А чого він зелений? А де комбайнер взяти? Та наш є, ми ж купили. А, ці? Ну. Точно. Зараз Ну, побачимо. попробуй. Щось фрізить. Людину збив насмерть. Ані показалось. Вижила. Ну, іде в бункер, іде. Ой, пішло, а тиск пішов. Тебе посипає. А, не моно. Я думав, моно рисове сіно. Побачимо, що тут по врожаю вийде. Може я То я вже. беру завдання, знаєш, Бери, да, і бери завдання. Я й сам хотів на Оранку, блядь, там таке бачив. Потужне завдання. А його вже нема. Капець, осталася всяка шалупонь по 2000. Там було на 15 тисяч Оранка. Обідно. Блін, то дивись, у рису капець багато. Не дивися. що тут такі завдання бідні? Та я ж теж дивився взагалі завдання. Шістсот. Нікчемний. Так рис, так багато його. Пристав уже один майже куб рису, а я тільки на це почав молотити. Капець, що це за фрізаки такі? До 10 кадрів. Їдемо. Молотись. Що ти робиш? Яке завдання? 34-те поле треба. Щось там хлопок чи що ж? Ні, може. Хлопок? Що я взяв вообще? На трициклу. Трицикл? Цікаво, яка там врожайність того пастиря. Пастирняка. Танцювала риба з раком, риба з раком. Пастирняком. А капуста з пастернаком. Він трава в повітрі росте. Як вони посміли? Юхим. Ну, Це. пастернак я ще ніколи не молотив. Я не знаю, боси ще молотиться. Я не знаю, що це таке, по-перше. Що, да, що таке пастернак взагалі? Без поняття. Капуста? Ні, якась. Комбайн шліфує. Жатка. Блін, жатка, коротше, чіпляє за якусь. Ну, поле, коротше, круте. Ну то ця карта назад, вона майже найрівніша. Ото там ота японська карта, там вже ужас вообще буде, якщо рисове поле десь зробити. На самураївці. Да.
Там, блин, ото гриби, господи. А, треба трактор срочно. 50 тисяч. Прикольний тракторець. Може, назбираємо ще ви. А, блін, контракт говно повне. Семі продається. Якийсь Віртус. 63 тисячі. А нам трактор. Ух, яка тут висота. А нам трактор. Я щось не розумію, що це робиться. Що тут відбувається? Дуже опасно, опасно. Я нічого не розумію. Вона висипає зразу чи збирає їх? А дай на тебе телепортнуть до тебе, вирізнати, я подивлюсь. Ого, яке воно. То його треба вдвом збирати. А там дави ще тобі якусь техніку? Да, там ще трактор є. Блін, то треба, щоб я їздив збоку. І скільки за завдання плата? Двічі. Пастернак. Да, цей комбайн зразу. Зараз я приїду, коротше. Це, коротше, завдання, шляпа ще та. Да. Мабуть, вже не виконується. Все ж ти там його по дорозі погубив. Буждино, десь ти знаходишся? Не бачу тебе. А, бачу. Вирушаю, стій, жди. Блін, треба портати, щоб комбайн молоти, а не чорзі. Зараз раз-два в нього бункер буде повний. Диви трактора цього гігантського, потужного. Це мій любімчик. Звук йому поміняли? 63 навалює. Ось якийсь горба. Капець, завдання, щоб... А як його взагалі виконувати одному? Ці Пастернак, як самому молотити? Може тут якась кнопка H нажати? Раба щоб... ставить, мабуть. Зачекайте. Дай мені. Тобі ще й, блін... Ой, блін. Ще й по висоті не підходить. А, треба ставити раба, а самому їздити. А чого це воно? А нема навік, щоб воно йшло тут? Жункер. Так. Блін, ужас. Який жар. Що пастельна. Ти що, його зараз стільки насипали? Це якийсь цей от. Що це? Буряк якийсь. Чому ужас? Ми попали. Вже 10% прийдеться вузитись. Треба, мабуть, по кругу їздити, ні? Ну а як ж? Ти підніми ту фігню, вибір, щоб я кабіною не чорхав. Ще підняв. Це максимум? Блін, це така... А, ну ладно. О, це підняв. Як воно буряки ці вверх піднімаються під таким кутом? Та вони взагалі не висипаються. От тепер висипаються. Це вже 15% виконано. Ну це... Де? Мене 4 пише. А, то це його, боже. Це той комбайн, що ти найняв, що? І що я найняв? Я не наймав нічого. Він стоїть там. Боже, дійсно буде багато бункерів. І ті наші при тому зараз. 1600... 300 метрів, фермерський ринок. Сюди я буду возити. Ну це піклова тисяча. Ну коротше, не ждати вже ж мені рік. Блін, а я так не зрозумів, вересень. По-іншому ніяк. Ти ж круто. А ти назад з Пастернаком попав.
Ні, я мабуть його буду відміняти зараз. Блін, я не знаю, як мені Це висипати. смішно. Тут біда, тут трошки поле не дозволяє мені. Я не розумію логіки цього, типа. Він тупо змійкою якось їздить. Ну, я не знаю. Туди назад, а? Ти зараз побачиш, як я на рисі зароблю, ти захочеш теж сам вирощувати, а не контракти виконувати. Мені прийшлось комбайна боком ставити. А чому воно не сипає? А, бо він заглушений. Так, пересядь машину. Він мене вбав. Капець. Не повторяйте такого вдома. А як ми будемо самі буліки вирощувати тоді? Цього пастернак, моркву. Єдине, що я знаю, що там дуже велика врожайність. Може навіть більше, чим цього. Всяких цукрових буряків. Але це буде больно. Це взагалі. Цей бот тупий. Там ж можна було затати йому. Він би по кругу весь час їздив. Аж зажимаєш і малюєш йому. Не малюєш, а вибираєш, клацаєш. Так, я їду перші бакси получати. І ми купимо тракторця БУшку. Буде в нас тракторець. Буде много. Він ще потужний, 140 коміків. Це ж. Газу дав, труси злетіли. Пара-па-па-па-пам. Мамей. Nice to meet 12,000. Коротше, треба ждати закінчення дощу. А рис він не так мокрий. Я не знаю, він офігевий просто. А другий не закінчиться ніколи. Опа, все. Зараз вона напише. Я не пишу. Цікаво, після дощу, якраз він закінчиться, вже молотить мона. А де має підсохнути? Тен, я впливаю. Чому ж мокре? Все одно. Коротше, це якийсь обман. Навряд на рисі вийде заробити 3 мільярди. Я рис продавав. Десь може тут можна через поле катнутися. Та, що тут ще його сталося? Капель, просто капель.
чужою воно поле не їде, ця машина. Вона летить. Що там тебе робиться? А, активіруєш. Трошечки, ще трошки, ще трішеньки. Що тут ще буде? Що тут рису у нас? Ага. Понятно. Всегда на вылет струя чинили. Даже ничего не усай. Там не знаем, это зараз мол тут тупенит, но я его набью. Ну, блин. Ну, кто же, не знаю, что робить. Там она поехала. І лихоманка. Нарешті, бачите, комбайн поїхав геть в самий. Ой, топоріна, просто топоріна. 10 тисяч. 10 тисяч. Що 10 тисяч? Ти за що воно взяло мінус? 7 тисяч взяло за щось? Чи мені показалось? Назар, ти щось купляв? Ні. А за що воно взяв 8 тисяч? Якийсь баг? Зараз відслідкуємо. Прибуток. Прибуток за виконання контракту. Мінус 3 тисячі. Якся так? Ха! Це за що воно взяло мінус? 7, я бачив. Як воно так? Це за отой пастернак сраний. Поки що у мінусах по контрактах зараз ідемо. За що воно так штрафануло? За сраний пастернак? Покидьки. Кабіни їм набить. Оце таке. Піц. Офігевші тварини. Якусь мінус 7 тисяч виконання контракту, щоб було не поняв. Треба було втопити їм в річку, заїхати тими комбайнами. І не нажимати, типа, завершити контракт. А що воно, блин, ці комбайнери робить? Це просто якась стидоба. Полосу мені тут оставляють. Це жесть. Да, мабуть, оця за 17 буде. Ну, мене 25. А ні, та що 25, то вже вона і добре вивозить, ці гербіциди, і молоко. Уей, ще й блистить. А блистить це ще плюс 1000 зверху. Блін, ну, звісно, є й за 90 до фури. Млековоз. Ну, поки що. Чи 25 тисяч? Мабуть, то воно зі скидкою попалось. Так, що тут ще він? Зараз не засмокче. Ой, блін, чутку не вистачає, мабуть, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Бададай, мені щось таке походить, а він йдеться. Ой, там не хватить. Бо я їхав трошки криво. Але що, друг? Четвертий бункер зараз буде. Четвертий прицеп ще й трішки буде вище. Ну, значить, по грошах зараз
по 12500, типа 50 тисяч. Плюс ще трошки, там 52. Ну, щас, плюс, я плюс рису те, що його не треба від бур'яну кропити. І здається, що щось. Що це ще? У нього є така тема. Зразу продати можна? Ну, типа добре, хай плюсик буде. Невеличкий. Зразу можна продавати по хорошій ціні. Я дивлюся на фотки. А тут не рис, а прям якийсь горох. Чому розробники не прописали кожну зернинку окрему 3D-модельку і типу мільярд рисинок і висипаються? Чому вони так не зробили? Ну подумаєш, комп'ютер би вмирав, би димів, би вибухнув. Але ж все інше було прекрасно. Так, шести комбайн ще там хоче. А ще оставив два куртюха. А, ти що ж він їде забрати в теї? Ну давай, ну, я ще побачився. Так. Потім стане. Реально? Штучний інтелект надприродного рівня. Він розумний. Тепер має стати. Ти можеш стати? Стань. Так що чого не осталось. Ще два куба. Так. Я, мабуть, буду зеленого трактора купляти. Самого дешевого. Та ні. Там його покрасити не можна? Ні. Джонтіри не перекрасуються. То, що я весь час позичав, взяти не позичити. 52 тисячі за ось те рисове поле. Ну таке. Такое. Ей. Був би там буряк, було би більше. Короче, просто немає кращого трактора, чим Джинджір. Стандартні колеса. Все, я його купую, Назар. Оп. Блін. Назар, яку бочку купляти? Велику зразу для молока, чи все-таки чуть дешевше? Але чуть дешевше, бляха. Вже доплатити тих 7 тисяч і взяти оцю велику. 25 тисяч. Все, беру. Все, купив. Їду за водою. Назар, туди? Так. Я на 70 тисяч потратив. Я думав, ти мовчиш, значить згоду даєш. Ще раз? Кажу, потратив всі гроші. Ага. Тут була лотерея, я купив, програв. Блін. Нічого не виграв. Яка бочка, нічого собі. Чому вона ззаду червона? Ця система, давай. Ніфіга собі. Плюс 25. 10 тисяч. Офігеть. Що, не бери зараз завдання, зараз я воду наберу. І до місяця грудня треба буде відпочити. Добре, давай. Перше я в калюжу заїду, надіюсь не втоплюся, а блін, чуть би не втопився. Повезло. Я не знав, що таке воно. Горбасте. Попірнаю, поки воно набирається. Бомба! Бачимо, тут круто плавить. Фізика реалістика.
файті прям. Ледве видобув свої калюжі. Порвав трактора, але зато їду. Навалюю навіть. Я в комбайні мігалки роблюсь. Значить він поліцейський? Яких виключень? Ой, там розкладка, клас і все подряд. О! Оме! Ом. За мой. Що? Додому. Що додому? Кнопочка. Яка додому? Так, ти зараз залює. І буде в нас рис цвіти і пахнуть. Чого тут воду не можна? Ця бочка 70 тисяч стоїть. 25. Трактор 45. Зберігання. Так. Відвідати. Вимкнути. Все, типа, робиться. Пара-па-па-пам. Цей сон. Від мені сниться. Цей пай. Я її купляю, бо без її нікуди. Хоч велосипеда. Але дивися, блін, трактор продавався, ми його не купили, тепер он він же є. Все, я купляю цього скутера. Я потім все відроблю. Спимо далі. Бур'яни то погано. Це. Чуть сніжок. Що це таке? Сойта такої. Там і культиватор продається, я на нього зароблю. За дешманський, за 7,50. Па-па-па-па. А, ні, я зараз я лучше трактором завезу. Ждіть. Кого? Оцей. Увіз. Знов туди саме. Як добре, що не треба далеко возити. Це мені нагадує 2009 ферму. Єдрить, що це таке? Я не можу обігнати. Що це таке? Гольфо, Опель. Ну тупо збоку передок від Гольфа третього майже. Непонятна машина. Коротше, розробники, щоб за авторські права не платити, взяли, змішали три машини і типа то їхня. Завдання нормальні. Да, я всьому нормальні завдання собі. Вона оранку є нормальне. Ну як 5000. На культивірку є ненормальні. Так, 14000, камон. Я вже культиватор куплю, ото зараз пропаде. Я потім роблю на його. Скільки потужність? 110 коників, 3 метри. Охре. Зразу візьму хай юхи море. Ой, культивірує наші поля засніжені. Сніги і полонини. Вау, у нас техніка. У нас китайський Шінхай Махинка. Собі культивайзер. Трактора передок у небеса десь лізе. Так, як тебе не значить? Вгору вниз, ось так будеш.
їздити. Тільки ось так. Шкода, Блін. Ой-ой-ой. Так, завожу остатнє. Остатнє зерно. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Але тут ще заїзд є. Щось мене на перший не запустило. Взагалі цей ОВС штука неблагодарна. Тисяч 40. Тупий найміт нічого не робить. Поврав його снігом закидало. Подати не можна? Де взагалі межі поля? Реально тут. Не хоче культивувати. Не хотим зовсім. А що мене чути? Процес культивації перенести. Почекай. Ми поспім. Він такий темний. Ой, блін. Мене десь викинуло з гри. Якийсь OneDrive. Чого? Та снігом вже трусило, думаю. Підходжу, він сивіє. Треба далі дрихнути. Хто скорій? Ну добре, берите завдання. Блін, воронка. Позичити предмети. Блін, не хватає плуга. Точніше, трактор є. Блін, поле засипане снігом. Ой, давайте. Блін, добавлять в тракторці. Треба техніку позвозити. Дати їх хоч звозити. Ну це з магазина позабирати, стоїть тут. Мішає. А я ж цього картоплю закинув в духовку. З сосисками. І забув. Охотничим. Ні, він так пахне, прикольно. Пахне. Картопля сіска. Ой, блін, я думав, це мені так далеко їхати. Та мені все одно далеко їхати. Ой, блін. На розворот, потім наліво. Я попав. Стою оранкою. Блін, наушники! Я загруз. То не знаю. Сам виїжджай.
А тут лебедки немає, ні? Ні. Що вам говорити? Ні, тут снігу нема, прикинь. Ну, блін, зараз буду на цій грядці знову вічність кататися. Я тебе опустив. А там зараз що будеш рис сіяти, садити? Там рис, там соя потім десь якось буде. Рис і соя. Саме, коротше, тузи козирні. Настільки бабла вийде, що просто не знаю, вона буде їм посівати, розкидатись. Тим більше зараз у нас добре шиняться трохи. Ти ще зараз ці дрова нагрузиш, ой, ще це, ще те, уй, буде бабла. Щось там глянути. Па-па-па-па. Вись, бочка з великої скидки, нафіг вона, коли нема, бочка не треба. Ну, теж горанку взяв, да. Mm. 60% у мене ще, ну. 60%, 60%. Де твоє те коло? Давай поможу. Угу. Там мені ще 2%, так що я ще сам буду професіоналізмом всім довго займатися. Щось тут зараз пугай трошки не дуже. Але в цілому непогано. О. Чітко оставив. Оставив власник лопатою. Зібрати. Блін, я забувся. Є дрит. Треба не нажимати. Ти чого мені не приїхав? Курбі, де ти взагалі? Ой, ти в іншому кінці. Взагалі, просто по діагоналі. До тебе їхати стільки якраз як... Це жесть. Чуть-чуть. Я б не доїхав би просто. Тівака є. What the hell? Треба йти техніку там скутера того, де він. Оу-оу-оу. Треба його в ремонт спершу, щоб він краще садив. Шінхай техніка. Чехи її рис садять? Не знаю. Альбом садять. 100%. Рис маньяк машина. О, відремонтувати 500 гривень. Перефарбувати 2700. Офігєли чи що? Тут і так гарна краска. Ох, воно смішне, інопланетне. Що це за дисбаланс? Тут такий маленький клаптик остався. Ну. І що про це воно скаже, що воно не доволено? Ну так, то. Будеш свої бабки платити за таку воронку. Шанхай машину треба заправити. А блін, а ще типовиш треба закультивирувати. Пададонний. Культівекать, поле треба, культівекать. 100% траще великий трактор. Блін, ну той такий, і все. Без того трактора нікуди. 10% такий маленький клаптик. І зараз же не хватить 100%. Як це можливо? Тут я тебе ще не бачив. А, це не ти, це стовп. Я думав, ти бігаєш по машинах. Ну ладно. Що тут у нас? Ого. Поняв. Я заробив? 691 мільйон. Ого. Як тобі оранка? Міг би зараз
Відправляємося в сон. Оця Брат, зима. Що? Наре, виходиш? Та не знаю. Так, культивація, культивація. Що там я хотів глянути? Нічого собі. Контракт. Чому так мало? Каміння збирати. Тут у нас буде соя, там буде соя, а тут буде Шанхай рис. Чому не можна забити? Наш треба культивувати, забувся. Ужас. Це просто жах. Ну, на цьому все. Всім до побачення.